І до ситуації в регіонах країни. Понад 200 нових випадків зафіксували медики впродовж минулої доби на Кіровоградщині. Троє людей померли. Загальна кількість недужих, які нині лікуються від коронавірусу, понад 4 тисячі. У ковідних лікарнях хворими зайнято більше третини ліжок. Їхній стан, за словами лікарів, критичний. Всі запізно звернули за медичною допомогою. Водночас захисних щеплень ніхто з недужих не робив. Та й темпи вакцинації істотно сповільнились в регіоні. Минулий тиждень в області було виконано 11 059 вакцинацій. Відповідно, за попередню тиждень було зроблено 12 119. Тобто, не трохи менше, ніж минулого тижню було бажаючих для того, щоб отримати першу, другу або бустерну дозу вакцинації. Таким чином, на сьогоднішній день в області 44% вакцинованого населення.